Свій творчий шлях Володимир Шинкарук розпочав більше 40 років тому. Його пісні відомі далеко за межами України. Їх співають і зірки естради, і маловідомі виконавці. Але так, як виконує їх сам автор, не виконує ніхто. Благословіть на щиру пісню, люди! Благословіть на добре слово! Творчий вечір відбувався у день Яблучного Спасу, а тому насамперед привітати Володимира Шинкарука прийшов архієпископ Житомирський Новоград-Волинський Никодим, який вручив імениннику орден Георгія Побідоносця. Були ще привітання і нагороди, не залишилася осторонь події і влада. У цій залі ми усі щасливі і маємо одне щастя – щастя жити, працювати, співпрацювати, спілкуватися, відчувати і кохатися талантом нашого великого співвітчизника, людину великих талантів і талантів духовних, душевних. Це нашого друга, товариша, побратима, колегу Володимира Шинкарука. Володимир Федорович Шинкарук нагороджується самою високою нагородою нашої області. Це почесна відзнака, честь і слава Житомирщини. Ось він. Оце є наша честь і слава Житомирщини. Шановний Володимир Федорович, дозвольте виконати офіційне доручення і вручити вам найвищу нагороду Міністерства культури України. Почесну відзнаку за багаторічну плідну працю у галузі культури. Посвідчення підписано міністром культури Леонідом Новохадським. Автор згадав на вечері усіх, з ким були створені його пісні, але найбільшу подяку він висловив своїй родині. Володимир Шинкарук вважає, що саме завдяки їй він написав найкращі свої твори.